Мене вже просто злазали звіздочки повністю. У нас літає постійно цепь звіздочки. Все. О, тут є три зубчика, чотири навіть, а далі нема пару. Все. Що зробимо? Ага. Тільки хотів делать, але бля. Вже хотів делать. Треба було керонять. Що? Якось, знаєш, до дівки якось хотів, так би спайдер напрятовує. Йо-моё, вдаль став! Да. Я понял. Типа, коли набереться 400 подписчиков, я там, короче, зайду. Писиком буду. Да. Я понял. Типа, коли набереться 400 подписчиков, я там, короче, зайду. Писиком буду. Писиком буду. Можно.
Спустя 40 попыток Fujian VIP'а я сделал все другие трюки, но Fujian VIP так и не сделал. Очень мокрый, очень хочу пить. И спасибо за выдержку, Даник Ласковец. Братан, спасибо. Давай попробуем сейчас. Я уже не могу стоять на ногах, а давай попробуем Fujian VIP. Еще одну-две попытки добрать, если выйду, да, если нет, то нет. Давай. Спасибо. Блін, бачиш, відвлекся іншими трюками, з першого разу зробив. Росте, був тоді замучений. Дякую дуже за те, що терпів. Дякую. Знімаю. Лучше, чи ж прощається. Вони там. Чуваки, короче, сиділи там і дивились всі попитки, 50 там бухають на лавочці, що. Зараз хвалять, уже зараз почнуть приходити, то треба втікати. Автограф.